У ефірі Радіо Свобода, при мікрофоні Валер Каліновський. Я знаходжуся у мікрорайоні Жвіринас у Вільні. Тут зібралися люди, щоб зустріти 15 політв'язнів, які сьогодні були визволені з білоруських турмів. Ще раніше вони були у турмах, а зараз пройшли праз літовсько-білоруську мяжу і повинні приїхати сюди, щоб отримати некий притулок і допомогу. Як і попередні групи політв'язнів, яких визволяли і видворали з території країни. Многие з них не мають пашпартов, это ведомо от організаторів, скажем так, допомоги для їх, від Офісу Світлани Тихановської. І праз некий час повинен з'явитися автобус з 15 політв'язнів, а 235 політв'язнів, які визволили сьогодні поводле указу Олександра Лукашенки, вони залишаються в Білорусі. Некоторые прозвища ми ведаємо, але все ще здогадуємося, хто конкретно серед гэтых. Гэта ж 15 чоловік, які видворені і які фактично позбавленные документов, без паспортов, імена і прозвища їх відомі. Серед їх правооборонці Валентин Стефанович, Настя Лойка, Марфа Рабкова, журналістка Катерина Бахвалова, Андреєва, блогер Пальчис Едуард і інші активісти, 15 чоловік. Організатори, скажімо так, від Офісу Світлани Тихановської, Кучинский Денис сказал, что только частка из них погодилася поговорить с прессой, поведомить свои думки, свои разумения, адчуванні у перші години на волі. Чекається, що ось оттуль цей автобус приїде, 5 чоловік вийдуть, щоб поговорити з нами ось тут під ліхтаром, а решта поїдуть далі вже просто, скажем так, каб заселиться, потримати телефони, каб неким чином усталювати контакти зі своїми родними і близькими. Ну, ось така обстановка. Денис Кучинський, скажіть, будь ласка, як хутко приїдуть? Пише 2 хвилини, ось можете поглядіти. 2 хвилини, да. Не пропустимо, так? Да, повинні не пропустити. Ну, кажу, жартують тут литовські колеги, щоб нібито про Закрополіс або про панораму поїхали. Ось, але ні, бачно, під'їжджають 2 хвилини пішли. 10 хвилин пішуть, 2 хвилини машиною. Дякую, Денис Кучинський. Ми будемо чекати, звісно, цих людей. Може бути, я Вітіса Юрконіса можу спитати, як одного представника Freedom House, скаже, які ваші думки про це, сьогоднішню подію, про приїзд і допомогу і Freedom House, і Литви в этой справе вызволения белорусских политвязней? Ну, я думаю, что первым делом очень важно, что, и я думаю, что это какое-то достижение, и можно подяковать и Миколу Статкевича за ту жертву, которую он принес своим здоровьем, что у людей сейчас был выбор оставаться или уезжать, и то, что большая часть остались в Беларуси, это важная новость, хотя неведомая территория для нас. Как это сконтролировать, что их точно освободят, что будут все документы и так далее. А та группа, которая приезжает в Литву, ну, то есть правозащитники, независимые журналисты, мы очень рады и постараемся позаботиться максимально, чтобы этот период легализации, мы понимаем, что они без никаких документов приезжают, но Литва это уже проходила с другими группами, так что, думаю, справимся. И встретим их, вот подъезжает вроде бы, да. Мы уже видим автобус. А да. То, что без паспортов, это ожидаемо для вас было? Не знали, я надеялся, что это будет часть переговоров, что будет документы, но есть как есть. Это показывает, что режим как был, так и остался довольно циничным, и даже с теми, которые выехали, им, ну, вот так портят возможность встретиться с родными. Ну, представьте, вот человек приезжает в Литву, а семья в Польше, а он без никаких документов. И, ну, есть моменты, есть сложности. Да? А остается еще около 900 политзаключенных в белорусских тюрьмах. Будет этот процесс, как вот вы понимаете, продолжаться, урегулирование, чтобы и их
освободить со Ну, временем. мы все надеемся, что да, я так полагаю, что и у Вашингтона, и у господина Коула, и Смита такая миссия есть. И мы видим плоды этого, ну то есть и видим, что в принципе это по каждому вызволению есть некий рост. Дай бог, что это будет продолжаться. А чтобы не садили новых, вот Катерина Андреева выходит, а Павел Добровольский по статье Да. о измене Родине садят в тюрьму и так дальше. Каждый день такие, ну, чтобы это остановить. Кроме того, что выпускать, как? Ну, мы вот и с Денисом Кучинским выступали в Вашингтоне и делали, давали показания, что репрессии продолжаются, что вот есть такая вот карусель, где одних выпускают, других затримают, и что это надо остановить, потому что вся эта гуманитарная миссия может быть устойчивым только если только этот террор и репрессии остановится. И я знаю, что американская сторона это хорошо понимает и переговаривается по поводу этого. Да. Так, і ось зараз ми, дякую велике, це був представник Freedom House, а зараз ми бачимо, їде автобус. Вельмі шмат журналістів, вельмі шмат правооборонців, просто людей прийшло побачитися. І к нам повинні вийти 5 чоловік, які згодилися дати інтерв'ю, перші коментарі пресі після визволення серед їх Валентин Стефанович, Катерина Андреєва і ще кілька чоловік. Едуард Пальшис. Валентин Стефанович. Тяжко познательные лица, такие схуднелые, замарнелые. Попробуй ближе. Катя Андреева. Вельмі добра прайшла дорога. Велику удзячнасць у першую чаргу прэзідэнту Дональду Трампу, спецпасланніку США ў справах Беларусі спадару Джону Колу і ягонай камандзе. Таксама вялікі сардэчны дзякуй літоўскаму боку, які прымаў нас, вельмі цёплы прыём. Стрыманая удзячнасць беларускаму боку за тое, што гэта стала магчыма. І я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Ігор павінны быць на волі. Вялікі дзякуй усім, хто меў дачыненне да сённяшняга вызвалення. Я цяжкасцю стрымліваю свае эмоцыі, вельмі шчаслівая вас бачыць. Дякую. Передаем привітання всіх Белсату, всіх наших журналістів. Привітайся з ними, з нашими колегами і нашими глядачами, які тебе Вітаю чекали. всіх глядачів Белсату, вітаю так само усіх колегаў журналістаў, які чекали. Я спадзяюся, што не расчарую, не подведу вас, не расчарую вас. Катя, тут нема розчарування, ми вельми раді вас усіх бачити. Гэта велика Я трошки згубила свої компетенції, навики журналістські. Стільки камер, стільки софітів, мікрофон. Вельми емоційний момент для мене сьогодні. Я хочу нагадати так само про те, що Польщі за 100 жінок зостаються у колонії жаночій, і у ізоляторах по всій країні так само некалькі сотняў жінок. Вельмі цешуся за тых, хто сёння выйшаў на волю, але я думаю, што абсалютна ўсе гэтыя жанчыны мусяць быць вызваленыя. Катя, як ваш день пройшов сьогодні? Коли вас не видно? Валентин Стефанович. Одели довольно жестко, нам одели на голову шапки, чтобы мы ничего не видели, наручники. И так мы ехали с Могилева до Минска в таком состоянии. И потом, когда приехали уже на новый сезон, я даже не понял, куда мы приехали вообще. Я думал, что в Жодино,
но вот оказалось новое СИЗО. Сколько времени вы провели в тюрьме в заключении? Календарных 4 года, 8 месяцев и 5 дней. А по сроку 5,5. Но у меня просто зачет большой, потому что я 2 года в СИЗО пробыл. Валентин, як ви себе відчуваєте? Нормально, ну, нормально. Ну, більш-менш, нормально. Нічого критичного нема, здається. Ви сьогодні ще були, Да. Я був. Як вам розповіли, що? Не, нам ничего не распавядали. Нам просто я зразумел, что они метусяцца вельмі, что они рыхтуюцца нас выкидывать. У нас забрали всю тюремную вопратку, за меня забрали ботинки, мне купили новые кроссовки зато. Ось, примусили побриться, и потом мы уже посадили машину, и мы поехали. Чи було у вас листування з родними? Як? Листование было обмежевано, я не мог переписываться со своей жонкой и с детьми, потому что они за межой. Но але я мог звонить, правда, только из Могилевской крытой. А с колонии мне заборонили звонить родным, потому что они за межой, и там я только с мамой и с сестрой коммуникации имел, а и больше ни с кем. Никто, іншие люди мне не могли писать. Чи мали ви медицинські огляди? Ну, формально имел, ну, флюорография, там, и такое раз паўгады, здаецца, не робили, але з медицины там так, цяжкавата. Доступ досить обмежаваны. Ну, таблетки такие некие необходимые могут принести, але ну, так, не больше. Удалося вам поговорити зі своїми родними? Ну, поки що ще не. Ну, але... Нема телефона? Я забився на номери. Мне кепська пам'ять. А що, збираєтеся пройти реабілітацію і вертатися в правоохорончу? Натурально. Ви тут зустріли своїх колег? Сустрел. З Беляцьким поговорили? По телефоне поговорив, так. Ну, я хотів би скористатися моментом, подякувати всіх, хто був спричинився до гэтай події, що нас визволили. І правоабарончі організації, і міжнародні, і наші, і білоруські, і виявити виником того діалогу, який зараз відбувся, ну, ось, є визволення. Ну, я лічу, що для визволення можна вести діалоги. Валентин, зараз ви не говорили з родними, а в ефірі можете передати вітання, і глядять, сподіваюся. Ну, я передаю привітання, так що не хвалюйтесь, я живий, здоровий, ось я нарешті я вольний. А як ви лічите ввогуле цей перемовний процес? Буде протягуватися? Ви сподіваєтеся, що не тільки ви, але й більше людей? Я сподіваюся на гэта. Я лічу, што трэба дамагацца вызвалення ўсіх палітзняволеных, якія засталіся яшчэ ў Беларусі ў розных калоніях, турмах. І самае галоўнае, мне здаецца, дамагацца, каб быў пэўны не пэўны, а ўвогуле мараторый на пераслед, таму што інакш гэта патрабаванне вызвалення палітвязняў, оно робіцца бясконцам, ну, потому что яны садзяць новых людзей. Я ведаю, што зараз шмат хто затрыманы, і гэты працэсы затрымання працягваюцца наново. Дякую, Валентин. Дякую вам. Едуард Пальчис, ми хочемо почути, що Едуард Пальчис. Едуард Пальчис. Вітаю. Дороженькі. Так. Скажіть, як ваше відчування? Що нормальово, не хворею, все добре. Все живе. Поговорили з жоночкою? Так, все порозмовляв, зараз потім ще більше будемо розмовляти. Паспорт у вас не дали? Ні. Як виглядають ваші документи? А я не десь там у машині. Папірка? Це просто довідка, що І є. що литовський уряд на цей конт, ну, пропустили? Ні, все зробили, литовська митня все добре зробила, вельми хутко, всі там візи поставила, вельми добре до нас відносилася, тому ми вдячні. Як до вас ставилися в турмі? Які умови? Ці не катували, ці не били? Ну, всякого было, але гэта потым уже разновім. Ну, шмат каму было горш, таму я не хочу жаліцца на нешта ці там. Калі побачишся з сім'єю? Ну, калі з вами разбяруся, тады, напэўна, уже і... Я думала, що хоча з сім'єю побачишся, але ми вдячні, що вийшов до нас. Ну, я разумею, якая колькасць людзей падтрымлівала, не гледзячы на ізаляцыю, там, ну, гэта, напэўна, там десяткі тысяч чалавек, каму трэба казаць дзякуй за ўсё гэта. Адчував гэту падтрымку у турме? На пачатку да, але потым такая ізаляцыя, што я не ведаў некаторых навін па 2-3 гады. Я даведаўся праз 2 гады. Это Эдуард Пальчис рассказал першие потребности. А тут я могу спытать, Микита вас зовут, так? Да, Микита Золотаров, так? Вы самый молодый политвязень, якого выпустили. Сколько вам зараз, Микита, годов? 21, 22 будет в мае. Сколько вы в тюрьме побыли за этого часа? 5 лет и 7 месяцев. А за что?
Не пам'ятаєте? Ни за что. Ні за що, за політичне справи. Да. Як ви себе відчуваєте? Як здоров'я? Ну, сейчас лучше уже. 3 дня назад было хуже. Лежал в больнице под капельницами. А що от у вас? У меня эпилепсия, заболевание. Как узнали про освобождение? При каких условиях? Что с документами у вас сейчас? Ну, документов нету никаких. Ну, узнал по факту. Даже не знал, что, куда. Микита Золотаров, так? Зараз нас просто примушають сісти з дороги. Ми, може, продовжимо ще трошечку, коли у вас є жадання, Да. не навязливо, не хочу вас примушати. Просто розказати, як до вас ставилися, чи не терпели ви від адміністрації. Ну, как бы особо не хочу, ну, пока не сейчас, то есть об этом, как бы, ну, тяжело было. Как бы смог, вытерпел, как сказать, вот так. Ну, надеюсь, что в будущем все будет хорошо. Я смогу вернуться назад, ну, Хотите домой? ну, в нормальную свою Беларусь, в город, в котором я родился. Ну, а сейчас, я надеюсь, вот это будет мой второй дом. Тут меня приняли, все тепло, с любовью, ну, все так заботятся. Я такого, ну, в своей жизни даже, такой заботы даже в своем детстве не видел. Микита, дякую вам велике. М. Микита Золотаров, один з самих молодих політв'язнів. Зараз я постараюся знайти ще інших. 5 чоловік погодилися дати такі коментарі, розповісти про себе. Угу. Но больше так. Микита одійшов, я бачу, там у тіньочки Валентин зі своїми сябрами-правооборонцями зустрічається. Едуард Пальчич дає інтерв'ю колегам, журналістам. Так, рух, поліція підходить, розганяє усіх з дороги. Так, доволі таки тут складно назвати це такою прес-конференцією, ну, але з більшого давайте ми долучимося до колег і послухаємо більше Пальчича. В принципе, там сидит довольно много людей за самые разные статьи. Но я сидел в таких довольно непростых условиях, но люди держатся и, ну, несмотря даже на какие-то там бытовые планы или проблемы с здоровьем, люди морально держатся, ждут лучшее. Ну и многие готовы сидеть столько, сколько надо сидеть, я так скажу. Скажите, где вы были сегодня утром? На Калядишах под Минском. Это в этом великим... Да. Но добро, евроремонт, там все добро, да. Добро? Да, добро. А какие там леки, какие там... Мы были только одну ночь, потому что до этого я был в Могилевской турме. Могилевский горш. Там своеособліво, можна так сказати. Там євроремонту покуль нема. Вам сказали, куди ви їдете? Ні. В тюрьму КГБ вас не сажали? Ні. Да. Коли вас везли эти открытые твары, вы были не без наручников? Нас, коли там везли в одну сторону, там маски були, зараз везли, могли без масок, могли все бачити, все добре було. На белорусской территории сняли маски? Ні, це різні дні, нас у 2 дні вивозили. Вчора один раз, а зараз з Калядіші 2 раз, другі, тому це 2 етапи було. Что-нибудь вы ведаете про тех, которых в Беларуси отпустили? Только мне зараз сказали, мы только зараз доведались. Что у вас 250 человек, вы не ведаете? Ведаем. Ну, Вот зараз. пару годин нам сказали, больше нічого. Що ви думали, коли вас везли, ви ж не ведали, куди? Ну, уже догадывались по неким односинам, потом мы привезли, что нечто происходит. Але до конца нам не казали. Тому мы уже поняли, когда уже подъезжали до межи. Вот. Так. Не замерзли, напевно, так? Зволодахи не ваши. Я бы еще тебе раскрутили, казали. Ну, давайте подійдемо ще до одного гурту колегів. Едуард, дякую велике за коментарі. Там ще і розказують інші колеги. Валентин Стефанович. Всі білоруси вас вельми чекають на волі. І що ви можете сказати тим людям, які нас зараз глядять і слухають? Я хотів би подякувати всіх, по-перше, за їх підтримку. Я її відчував.
я атрымліваў вельмі шмат лістоў, калі яны яшчэ маглі даходзіць у 21 годзе, у 22 на жаль уже гэтага не было. Але я ведаю, што шмат хто мяне падтрымліваў і знаёмых і незнаёмых, і я хацеў бы всіх падзякаваць спадарню Верабей, якая, на жаль, села ў турму за то, што 20 рублёў не пералічыла ў СІЗА. Я ведаю гэты выпадак. І, ну, трымайцеся, браты, трымайцеся, сёстры. Дякую вялікі яшчэ раз. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Извините, пожалуйста, можно Глядзіце, агентство Reuters? адбываецца тут шмат. Один вопрос, во-первых, какие первые эмоции, как неожиданно сегодня все было? Ну, оно и ожиданно, и неожиданно, потому что я, в принципе, следил за этими процессами, я знал, что людей уже освобождают, что их вывозят за границу, подозревал, что, возможно, со мной когда-то это произойдет, поэтому с этой стороны, как бы, с точки зрения, я это ожидал, но, как всегда, все происходит неожиданно, потому что утром нас забрали, вывезли, вот, вчера, а сегодня еще с утра я еще был в тюрьме. Ну, я рад видеть своих знакомых и друзей, знакомых лица, поэтому, конечно, я очень счастлив, что я на свободе, в конце концов. Почти 5 лет я находился в изоляции. 1,5 года последних я сидел на строгом режиме, в накрытой тюрьме, поэтому, конечно, я рад. Тот факт, что вы оказались сейчас в Вильнюсе, а не в Беларуси, и так много остались там и так далее. Ну, это, конечно, печально, потому что я все эти годы, а я занимаюсь правозащитной деятельностью с 98 года, я никогда не собирался уезжать из страны. Я всегда оставался в ней. И вообще я скажу, что это было наше сознательное решение остаться в Беларуси. Мы могли уехать из нее, но я решил, что я должен быть со своими людьми, с нашими людьми. Вот. Поэтому, конечно, для меня это печально, потому что я всегда был и остаюсь патриотом своей страны. И то, что меня выкинули с моей родины, это, конечно, меня огорчает, мягко говоря. Спасибо. Кранальныя моманты, кранальныя словы ад былых палітвязняў. З Кацей Андрэевай хіба мы яшчэ не пагутарылі, толькі паспелі першыя каментары запісаць. Зараз тут цёмна, але свеціцца камеры калегаў журналістаў, і мы бачым, што хтосьці з кімсьці яшчэ гаворыць, пашукаем яшчэ іншых людзей, з якімі мы не паспелі пагутарыць, з тых, хто быў звольнены. Андрей, вас тут нет. Андрей. Так, некаторыя ўжо сышлі. Некоторые працягваюць, знаёмыя твары і людзі. Павел Северинец перадае зычэнне Валентина Стефановича, он сам недавно вышел с тюрьмы. Ну, тут такий імпровізований мітинг, сустрэча цёплая працягваецца. Людзі прынеслі бел-чырвоныя белыя сцягі, некаторыя, вось як Валентин Стефанович, апранулі іх на сябе, ёсць і іншыя. Гэта знаходзіцца ўсё ў такім жылым раёне, дзе людзі, былыя палітвязні, атрымаюць магчымасць першага прытулку, першай дапамогі, першых магчымасцяў там патэлефанаваць родным, пабачыць блізкіх у Вільні. Яны дэпартаваныя, 15 чалавек дэпартаваныя. І зараз я, можа быць, паспрабую яшчэ пагаварыць з тымі, хто арганізоўвае ім дапамогу тым палітвязням, палітзняволеным былым тут, у Вільні. Яны пазбаўленыя пашпартоў, нейкіх дакументаў. Даволі цяжка спадзявацца, што это все хутка вырашыцца, але яны вдзячныя амерыканскаму ўраду і літоўскаму ўраду за арганізацыю гэтага іхнага вызвалення.
щирі обдимки і зустрічі протягуються вже доволі поздній вечір. Да, ні. Ось, некоторі вже сійшли, на жаль. З тих, так, я спробую ще поговорити з Зазулінською. Ось, не буду вмішуватися, може бути, у Білсат, але в інтерв'ю Білсату вона зараз дає, спробую, може бути, пізніше так само неяке питання. Ольга Зазулінська, ще для Радіо Свобода. Я би хотів, як буде організована допомога для тих людей, які сьогодні 15 чоловік приїхали, хто і як, і чим, на що можна сподіватися? Ну, по-перше, люди приїхали, їм треба відпочити, елементарно змінити одежу, там, помитися і нормально поспати, тому що некоторі ще вчора були у ШИЗа, і з ШИЗа приїхали на мяжу. Гэта па-першае. Тым, каму неабходна тэрміновая медычная дапамога, яны ўжо начнуць атрымліваць ее завтра. Мы уже записали некаторых да лекараў. Матэрыяльная дапамога, хто захоча жыць асобна, будзе жыць асобна, хто захоча застацца ў шэлтары, ён застаецца ў шэлтары. У бліжэйшыя некалькі дзён Freedom House будзе займацца падачай дакументаў на легалізацыю. Все стандартна, як з усімі астатнімі. Уже такая рутина, такая распрацаваная, на жаль, так? Да, гэта тая сістэма, у якой працуюць праваабарончыя гуманітарныя арганізацыі. Яны адбудавалі сваю ўласную такую экасістэму дапамогі. Все працуе. Як дапамагчы тым 235, якія сёння былі вызваленыя таксама ў Беларусі? Па-першае, спісы, якія былі ў СМІ, яны не зусім карэктныя. Гэта па-першае. Зараз праваабаронцы высвятляюць, там правяраюць гэтыя спісы, удакладняюць, калі будзе выніковыя ўжо спісы, яны гэта выкладуць, людзей, якія вызвалены ўнутры Беларусі. Другі этап верыфікацыі, это калі трэба пацвердзіць, што звычайны чалавек вызвалены, што ён знаходзіцца дома. Якім чынам, я не ведаю, я як палітык не займаюся гэтым займаюцца прафесіяналы. А все астатняе я не буду распавядаць, таму што это небяспечна для іх. Дзякуй вам вялікі. Ольга Зазулінська, прадстаўніца аб'яднанага камітэту пераходнага па сацыяльнай палітыцы. Зараз, може бути, ёсць магчымасць... Она вернется к вам через 15 минут. 15 минут. Хотел Катю Андрееву Бахвалову так само записать. Ну, мы поспели, яна сказала, вдячность американскому ураду и литовским уладам за то, что удалось ее вести. І згадала так само про свого мужа Ігоря Ільяша, який застається у зняволенні, сім'я поділена, на жаль. Ось, давайте ще просто раз поглядим, як тут все организовано. Это абсолютно спонтанно. Место, такая дзіцячая пляцоўка у районе Жвірінас, у Вільні, где есть приватные домы, и в одном из них, не будем говорить где, и улицу не будем называть, бо это важно, мы питання безпеки, разместятся эти люди, которые приехали сегодня, 15 человек, з мяжи, з белорусской, еще некоторые з їх раніцей були у ШИЗа, у своїх турмах, потім, як ось Пальчица их привезли в Калядичи, в новую турму, из этой Калядичи уже они сегодня повезли на мяжу, частку их переездов они были с закрытыми очима, а позднее уже якби стало легче их. Это такая важная подея. 15 человек выдворили из Беларуси, былых политвязнев, 235 засталіся на Беларусі, а яшчэ 900, як мінімум, паводле падлікаў праваабаронцаў, застаюцца у турмах беларускіх палітвязняў. Ну, не ведаю, самых палітвязняў ужо мало, але хотел бы спытаць яшчэ Павла Павец, с кем ты поспел поговорить? Я поспел обняться с Валентином Стефановичем и с Эдуардом Пальчицем. Слухайте, классно, молодцы, вышли, спина прамая, ободва хладнокровно, спокойно рассказывают, отказывают, как быццам бы не было тут годов турмы. Вот после этого з'является гонор, что мы белорусы вот такие. Так что... Поможем этим людям? Конечно, конечно, да поможем.
Дякую велике. Павел Северин сам у недавнім минулим, зовсім недавно він вийшов з турми і так само був зняволений. Я хотів би ще, коли є можливість, спитати про будучиню, от наступні кроки, які буде можна сподіватися, бо застаються у турбах ще 900 чоловік. Ось. Я хотів ще одне питання. Господар Кучинський, Денис, помощник дорадця Світлани Тихановської по міжнародних питаннях. Як буде протягуватися далі розмови об тим, щоб ще 900 чоловік вивезти? Як допоможуть 235 тим, яких сьогодні повинні були, і, може бути, сподіваємося, що визволили? Яким чином цей процес визволення і спинення репресій буде протягуватися? Президент США Дональд Трамп сказал, что задача вызволить усіх. І та задача, яка стоїть, про яку каже і господар Джон Коул, і Кріс Сміт, то бок будемо сподіватися, що це протягнеться. Ось, ми бачимо, що уже зараз уже трохи, як не звуть, шосте, да, визволення, коли не помиляюсь, шосте. Ось, і сподіваємося, що вони будуть протягуватися далі, але ще раз підкреслю, важливо, щоб протягувалися визволення і не з'являлися нові політв'язні. На конт 235, так само, яка буде потрібна підтримка, допомога, яким люди будуть в стані, будемо глядіти, як буде розвиватися лёс тих людей, так само. І ось, ну і зрозуміло, що коли чимсь ми завжди будемо готові допомагати, може хтось із тих людей не захоче заставатися, може хтось буде виїжджати, будемо так само розмовляти, і розмовляємо вже зрештою з нашими країнами-партнерами, з Польщею, з Литвою, з іншими, що коли люди не захочуть заставатися в Україні, щоб так само їх була можливість для виїзду. Але я думаю, що тут вельми важливо поглядіти, який буде дальніший модус операнді, і докладні модус вівенді для цих людей, тому що, сапраўды, такого великого визволення для того, каб люди ще заставалися внутрі країни, покуль не було, тому треба поглядіти. І знову-таки просимо, і ще раз підкреслюю, вельми важливо для нас, для Офісу Світлани Тихановської, для Генерального Верховного кабінету, для всіх партнерів, я думаю, для правоохоронців, передусім безпека людей. Ось, тому давайте будемо осторожно глядіти, каб не нашкодити так само. Дякую велике. Дякую вам за працю. Денис Кучинський, дорадця Світлани Тихановської, зараз тут нам підсумував політичні моменти, зв'язані з сьогоднішньою подією, з визволенням політв'язнів. Я ще, може бути, який час пошукаю когось із тих політв'язнів, які вийшли, ось, і які не поспіли ще все розказати, але тяжко сказати, вельми шмат емоцій, вельми шмат таких складаних і незрозуміло, яким чином буде далі розвиватися ця подія. Але, тим не менш, сьогоднішня подія позитивна, що вийшло 15 чоловік, як мінімум, з турмів і не змогли не вернутися в свої сім'ї у Білорусі. Переехали на території Литви без паспортов. Это уже, на жаль, не перший раз так здарається. Ось, фактично, улады Білорусі таким чином дали їм зрозуміти, потлумачили, що вони не хочуть їх бачити на своїй території і ще хочуть створити їм проблеми з легалізацією у інших країнах, в приватності в Литві. Ось, це 15 чоловік, 235 отримали можливість вийти з турми і бути визволеними. На цей момент я вже якраз не бачу нікого з тих визволених політв'язнів, їх вже розібрали і пішли вони, відпочити, треба душ прийняти, принести себе в порядок. Але як ми бачимо, вони всі добре, з тих, хто погодився з нами поговорити, більше добре себе відчувають, упевнено говорять, схуднели, змарнели, пострижені, це так. Хоча їх можна познати, але треба подумати, як вони виглядали, що вони перенесли, що вони пережили. І тут прийшли інші, які так само раніше були визволені, інші політв'язні. Так, це такий кранальний і вельми щемливий момент, а життя протягується політичне
падзеі працягваюцца перамовы аб вызваленні усіх палітвязняў у беларускіх турмах, усіх людзей, якія паводле палітычных матываў за сваю палітычную дзейнасць, ці журналісцкую, ці палітычную, ці актывісцкую, ці проста за данаты, ці проста за паведамленні, не ведаю, па справе Гаюна зараз адбываюць турэмныя тэрміны і што выносяцца новыя. Гэта будзе працягвацца, ну, прынамсі, адміністрацыя Байдена, прабачце, Дональда Трампа пра гэта заяўляе, ягоны прадстаўнік Джон Коул, які наведаў сёння Менск і размаўляў з Александром Лукашенко, і той неахвотна прызнаваў іх палітычнымі вязнямі або казаў, што няма палітычных момантаў. У адказ Коул абяцаў пэўныя палёгкі ў зняцці санкцый. Ну, такі дыялог складаны, гуманітарны працягваецца. Ну і мы далей будзем сачыць за тым, што адбываецца ў палітычным працэсе, у гуманітарным аспекце, у справе палітычных вязняў, палітычных рэпрэсіяў у Беларусі, якія, на жаль, не спыняюцца. Напэўна, я буду завяршаць наш рэпартаж з Вільні, куды вось толькі што прывезлі 15 вызваленых беларускіх турмаў палітвязняў у шэлтары. Яны зараз будуць знаходзіцца і прыходзіць у сябе. 235 чалавек павінны трапіць сёння ўжо ў свае сем'і ў Беларусі, а яшчэ каля 900 палітвязняў застаюцца ў турмах Беларусі і пакутуюць. З вами быў Валер Каліноўскі. Заставайцеся на хвалях свабоды, слухайце, глядзіце і чытайце нашы артыкулы, нашы паведамленні, публікацыі на сацыяльных сетках і на сайце Радыё Свабода.